Друзі, усім доброго недільного раночку. З вами гастрошоу «Гурманія». Поруч зі мною знаходиться мій найкращий друг, шеф-кухар закладу «Панорама» Максим Анікульчук. І Катюха Лунго. Макс, я завжди очікую щось від тебе. Друзі, ми знову вибрались на природу з нашою командою, тому що знову вихідні, знову свята. І сьогодні ми готуємо найкращу східну страву, де є дуже багато різних рецептів. І це сьогодні... Плов. Це плов. Я не знаю, як його готувати, тому сьогодні я буду запитувати дуже багато запитань. Готуйся. Давай, то що ти прийшла скупилася. До нашого головного партнеру «Файномаркет». Отже, що нам потрібно? Рис басматі. Про рис ми ще поговоримо, до речі. М'ясо. Завжди свіженьке. Багато-багато моркви. Я не знаю, навіщо так багато моркви, наче зором у мене все нормально. Бета-каротину закупила багато. І часник. Дякуємо, наш любий «Файномаркет», за завжди свіже м'ясо, овочі, фрукти. Ми вас любимо. «Файномаркет» – це магазин у кожному мікрорайоні, тому добре сусідство з ним порадує всіх. Зручне розташування супермаркету допомагає швидко зробити закуп продуктів, що зроблю і я. Перед програмою купую усе необхідне. У «Файномаркеті» завжди свіжі фрукти та овочі і величезний їх вибір. До речі, супермаркет представляє власні торгові марки, такі як «Мила Пані», «Вигідно» чи «Люксбері», мука, зелень, сухофрукти, масло, молоко, крупи, снеки та багато іншого. Усі ми любимо знижки, тому у вівторок та середу справжні м'ясні дні у «Файномаркет» і діють знижки на усе м'ясо. Всі знають, що за свіжим, запашним та ароматним хлібом тільки у «Файно», адже у супермаркетах є власні пекарні. Покупки покупками, а спробувати смачну, ароматну та свіже змелену каву з кавомашин ви точно повинні. У мобільному додатку «Файно» можна переглядати актуальні акційні пропозиції, накопичувати бонуси та розраховуватися ними. Зручно та економно. Почнемо готувати. Катя, як завжди, дуже багато говорить, а я люблю дуже багато готувати. Того треба її перебивати постійно. Беремо олію, наливаємо у нашу сковорідку. Плов на багаті, на природі. Знаєш, для мене плов. Плов прям як кохання, щось особливе. Стільки рецептів є плову, і кожна, найголовніше, що кожна східна країна вважає, що це їх традиційна національна страва. А у нас буде якийсь сьогодні особливий рецепт плову? Ну, прям такого особливого рецепту не буде. Я покажу, навіть, так, як готує плов, як мене вчив мій батько готувати. Круто! Він тобі розповідав, як треба, як по-особливому приготувати. А чому ми, наприклад, взяли саме рис шліфований, довгозернистий басматі? Чи є якась різниця, який взяти рис для плову? Взагалі, можете готувати з будь-якого плову, але шліфований длинний рис вам дасть, кожна рисинка буде окремо. А решта рису, він позлипається і буде не дуже смачно. Це буде не плов, а рисова каша. Все, зрозуміли. Друзі, запам'ятали, треба брати саме такий довгозернистий рис. Якщо вдома готуєте, то вам потрібно, говорили раніше, що потрібно плов, рис промивати там 5-6 разів. Ні, для плова це не потрібно. Потрібно залити рис водою, залишити на 5-7 хвилин, щоб він трішки набух і трохи отдав свою кліковину. Да? Поки рис буде готуватися, ми налили олію, докинемо туди наші гав'яжі стелятини кістки. Кістки? Так у нас же є м'ясо, я ж купила м'ясо. Нам потрібно передати смак. Так, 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 почекай, тут я не зрозуміла, бо я не знала, що... Ну, я знаю, як моя бабуся, матуся готували плов, це м'ясо, будь-яке м'ясо, яке тільки хочеш, але кістки? Так, ми спочатку додамо кістки, вони вижарять і дадуть наш основний смак нашого рису, нашому рису. А потім уже додамо м'ясо.
Ага, тобто ми прям в олію додаємо підсмажити з кістка. Ух ти! Я навіть такого і не знала, якщо чесно. І накриваємо кришкою нашу пательню. Далі нам потрібно почистити дуже велику кількість моркви. Так, дуже багато моркви. Навіщо так багато? Щоб був гарний смак, тобто трішки солодкуватий присмак. Трохи такий, І він дасть, морква наша дасть колір нашому плову. Так, а коли готують плов і у господині виходить він такий, ну не темно-червоний, а темно-коричневий більше. Це дає морква чи це дають спеції? Це дають спеції. Туди додають, значить ви купили спецію для плова і туди додали дуже велику кількість не куркуми, а більше, мабуть, паприки копченої. Угу. Тому спеції для плова особисто я вдома змішую собі сам. Тобто ти окремо приготував для програми вже змішані різні, да? Так, для програми спеції. Я приготував окремо спеції для плова. О, їх тут багато різних. Ми сюди додали трішки сушеної моркви, сушеного часнику. Угу. Потім трішки куркуми додали, для ще краще, щоб ще золотистий був такий смак, колір. Ми туди додали копчену паприку. Теж додавали. Ну, все в пропорціях. Ну, тут ну, потрібно коротше, знати, що любить ваша сім'я. Прийшли до файно-маркету, закупилися різними спеціями, там величезний вибір і зробили вдома. Це навіть зручно, да? Можна додавати ці спеції не тільки ж до плову, я думаю, а куди завгодно. Бо, наприклад, минулого тижня ми готували картоплю, вона просто була неймовірна, якщо ви подивилися. І також вдома приготували, я впевнена, що вам сподобалось. І можна навіть туди, я думаю, додавати ці спеції. Привіт, сусіде! Давай зустрічатися частіше. Вранці приходь за свіжою випічкою. Не забудь про крупи, там лежать де й звичайно. Ти просто подивись на ці фрукти та овочі. Я завжди поряд, сусіде. До речі, друзі, назва «плов» має персидське походження і перекладається як «варений рис». Це вам такий цікавий факт. Ми ще про це поговоримо. Макс починає різати наше м'ясо. До речі, я читала в інтернеті, коли готувалась до програми, що є плов із телятиною, з бараниною, з курятиною. Стільки рецептів. Яке сьогодні ми м'ясо обрали? Ми візьмемо, ну, ми вже, я тобі сказав, взяли говядину кості і свинину. Це, як на мене, більш такий українізований варіант плову, як і шашлику, наприклад. Ми ж не готуємо шашлик з бараніни, ми готуємо свинини. А я дивлюсь, що ти такими великими шматками нарізаєш м'ясо. Так, да, ми зараз готуємо на природі, я просто переживаю, щоб він не згорів. М'ясо буде з морквою з самого низу, потім буде йти рис, і поки рис на углях вже буде париться, я боюся, що просто м'ясо не згоріло. Тому тобто, коли вдома будемо готувати, шматочки можуть бути поменше? Якщо вдома готуєте, то так. Да. Шматочки поменше. Окей, тоді поки Макс нарізає наше м'ясо, повертаємось до минулої програми, де ми готували смажену картоплю із салатиком. Нагадую вам запитання, коли вперше люди почали вживати картоплю в їжу? І точна та правильна відповідь – близько 8 тисяч років тому. Заходжу у соцмережу Facebook на сторінку Файно Маркет під відео Гурмані і правильно відповів Вадим Сирош. Вітаємо, бонусні 100 гривень ваші. Представники Файно Маркет обов'язково з вами зв'яжуться. Так, що там у нас? Ми вже дорізаємо і треба зараз буде швиденько порізати морку, правильно? Не так, щоб геть швиденько, я ж тобі сказав, що... А що, до речі, наш рис? Рис уже майже готовий, я його вже перевірив. Ну так, він вже в нас же хвилин 10 стоїть. Ну я бачу, да, що він набряк трохи. Мало того, що він набряк, він віддав майже всю, бачу, він білий став. Майже всю. Показую вам. Тепер нам потрібно достати наші кістки, які вже віддали свій аромат. Ой, що там у нас вийшло? Красивенькі такі. І ти туди додав ще цибулю, да? Для цибулі аромату. Я додав, щоб просто бачити,
чи приготувалися кістки. О, бачите, друзі, такий вам лайфхак. Коли цибуля починає вже горіти. Що може бути краще, коли ти отак дивишся, як чоловік, ще й шеф-кухар, готує на природі смачний плов? Взагалі... Ви, Катя, як видно, що це якісна олія. Навіть після жарки цього м'яса, яке вже майже згоріло, олія залишилася прозора, але ароматна. Професійна кулінарна високоолеїнова олія використовується для грилю, смаження, заправки салатів, приготування соусів, маринадів та випічки. Ідеальна для приготування здорової їжі, адже максимально зберігає природний смак, запах та колір страв. Зберігає корисні речовини у продуктах. Високий вміст омега-9 ненасиченої жирної олеїнової кислоти. Економно у використанні, не піниться, не димить, не гірчить та не бризкає. Так, тепер ми починаємо нарізати моркву. Так, я нарізав дуже великими шматками м'яса, тому моркву теж ми будемо нарізати тонкими, але широкими кусочками. Взагалі, друзі, я вам повинна сказати, що з пловом пов'язано дуже багато легенд. І про нього говорять, що, наприклад, вперше про плов дізналися саме з Персії від Олександра Македонського, який вперше почав його готувати, розповідати про нього і назвав його словом пілав. А пілав тоді перекладалося з персидського як різнобарв'я різних страв. А як ти думаєш, звідки з'явився плов на пострадянському просторі? Чесно, не знаю. Твої, як думаєш? Макс, я ніяк не думаю, бо я не знаю. Бо я не вмію готувати плов. Я ніколи про нього нічого не читала. От тільки зараз, коли почалась готуватись до програми, мені стало цікаво, звідки воно, про що про нього говорять. А як правильна інформація? Правильна інформація буде така, що наші військові, коли служили і захищали афганців, то їх навчали, як правильно готувати саме ті страви. І тобто, ну, я дізнався це від свого батька, який приїхав з тих гарячих стран. Він йому показали, як готувати плов. І ми вже в сім'ї готуємо плов, не знаю, мені вже 30 років. 33 роки, так це точно. Нічого собі, то ти вже професіонал у приготуванні цієї страви. Ні, тому що батько тільки років 5, як довірив мені вдома, дозволяє готувати плов. О, то до цього у вашій родині тільки батько готував. Тільки батько готував. Кожне свято тільки готує плов батько. А поки ми готуємо, хочу окремо подякувати нашому інформаційному партнеру Eurovision за те, що у центрі нашого міста на LED-екрані рекламує нашу програму. Дякуємо! Диви, Кать, наше м'ясо вже з однієї сторони обсмажилося. Тепер ми вже можемо його перевернути і додати нашу морку. Ну давай, додаємо тоді. Ти не хочеш додати? Ну хочу, звичайно. А ти мені дозволяєш, так? Ні, звісно. Да? Цю відповідальну страву, коли тобі тільки твій батько дозволяє його готувати, тут ти мені передаєш цю можливість. Ні, я тобі не дозволяю. Ну, Макс, ну я морку тільки додав. Ні. Ну, будь ласка. Ні. Ну, так завжди. Це називається «Катю, іди далі про свої історичні факти, розповідай про плов». А, Макс, слухай, а тут було запитання завжди, а можна готувати плов з морепродуктами? Плов з морепродуктами називається кашею. Рисова з морепродуктами. Ну, смачно. Ну, так готуй, тобі не дозволяє. Ну, не називається пловом.
Це каша рисова з морепродуктами. Так, добре, добре. Взагалі, знаєте, от я все ж таки притримуюсь цієї думки, що плов, його можна готувати. І що для щодня, щоб куштувати, але це і ситна страва, і можна на якісь свята, правда? Правда. А особливо на природі, коли ти приїжджаєш, ну що ті шашлики? От можна картопелька, плов, оце круто, це я розумію. Бо іноді шашлики вже якось і не хочеться. Я вже трішки посолив, угу. Свинина віддала більше. Мене цікавить трис, коли ми будемо його вже діставати. Та дістав він уже всіх, хай лежить цей спокійно. А це не дуже довго? Ось спеції пішли. Вау. Тепер нам треба його трішки промити. Угу. Ти прям його так добряче промиваєш. Ніжно, як з дружиною. Тут мені треба починати говорити за історичний факт, напевно, так? Да? І тепер зливаємо повністю всю воду. В природі це ніяк не помішає, тому що це вода, просто вода. Ми пам'ятаємо, це можна, але ми прибираємо після себе, після кожного випуску програми, і вам це радимо робити. А рис доїдять качечки, ми ще їх покормимо. Треба нарізати нам цибулю. Зараз якраз морква вже приготується, і ми додамо туди нашу цибулю. Тому ми її завчасно підготуємо. Угу. А поки Макс буде нарізати цибулю, шановні друзі, я хочу вам розповісти ще одну цікаву легенду. Говорять, що рецепт плову зародився у 10 столітті завдяки тоді у тому столітті відомому вченому лікарю Авіцені. І тоді він писав медичні підручники і окремо написав розділ з рецептами плову. Тому що тоді він вважав, що плов можна лікувати знать. Послухайте тільки, що пловом лікувати знать, і що плов допомагає від усіх хвороб. Я не знаю, чи допомагає дійсно плов від усіх хвороб, але те, що він дуже смачний, ситний, то це я вам скажу точно. А від нашого шеф-кухара панорами він взагалі буде найсмачніший. Уже м'ясо наше протушкувалося, обжарилось угу. разом з луком, разом з морквою. Рис уже наш готовий. Ми можемо об'єднати це в одну страву. Можемо додавати. Це буде останній етап да, так, це буде нашої страви. Останній етап. Ми відкриваємо нашу сковороду. Ух ти, ти бачиш, як м'ясо виділило сік? Катечка, я бачу і я це знаю. А ти бачиш? Я говорю це нашим телеглядачам просто як факт. А, ти прям його так розсипаєш. Це майже неважливо. Але краще, якщо він буде рівномірно готуватися на нашій сковородці. І скільки нам треба чекати хвилин? Хвилин 30. За цей час ви можете піти покупатися. А ми підемо насолоджуватись природою. Качками. Качечками, сонцем. Усі Кать, дивись, рис дуже впитує в себе сіль, тому ми ще додаємо солі. Добавляємо да? солі, додаємо трішки наших спецій. Я просто уявляю, який це буде смак. Я бажаю. І цукор, так? Звісно. Це я те, пам'ятаю, я треба говорю. Додавати цукор. Це для мене, чесно, взагалі відкриття про цукор. Кожну передачу ти про це говориш. Я вже запам'ятала. Далі ми додамо води. Води потрібно додати в 2 пальці від рису. Угу. Запам'ятали, додаємо в 2 пальці від рису. Додаємо її повільно. А
А я ще бачила, коли готують, що треба додавати прям цілий часник. Ми будемо його додавати? Так, ти в нас на столі лежить. Можеш подати мені його. Угу. Тримай, будь ласка. Ми вже узнали, що наша група любить. Давай всі три часничини додавати. Так багато? Він майже не дасть ніякого свого смаку, але він дуже смачний виходить. А ти можеш ще, будь ласка, сказати такий момент, коли я у тебе питала, як приготувати, наприклад, вдома у кастрюлі плов. Ти казав, що треба мати якусь посудину особливу, да, щоб там було широке дно. Для плову краще використовувати казан або будь-яку посуду з товстими стінками. Тоді він не пригорить у вас і буде смачний і наваристий. Дякую тобі, Макс. А поки ми чекаємо приготування нашого плову, я відкриваю рубрику від нашого головного партнера «Файномаркет» «Запитай у сусіда». Тож, нагадую вам, що ми переходимо на сторінку «Файномаркет» у Фейсбуці, шукаємо відео цієї програми і під відео відповідаємо на запитання. Назвіть вагу найбільшого плову, який був внесений у Книгу рекордів Гіннеса. Хто правильно відповість, і ми оберемо з Максом переможця, ви отримуєте 100 бонусних балів від нашого партнера «Файномаркет». Бажаємо вам успіхів! Привіт, сусіде! Давай зустрічатися частіше. Вранці приходь за свіжою випічкою. Не забудь про крупи, там лежать день звичайно. Ти просто подивись на ці фрукти та овочі. Я завжди поряд, сусіде. Ну що, друзі, нарешті ми дочекалися. Наш плов приготувався. Я в очікуванні. І... Раз, два, три! Вау! Аромат просто неперевершений. Я не знаю, як передати просто цей аромат. А це чому він? Я думала, він буде такий, знаєш, багряного кольору, золотистий. Чому він? Якщо б ми були вдома з тобою, ми б його перевернули, і в жовтий кольор нашої моркви відразу. А, тобто нам просто треба його перемішати. Так, так як ми на природі, ми його просто візьмемо. А ну-ка. І перемішаємо. А багряний, він зовсім такий багряний, як ти хотіла, не будемо, тому що я тобі говорив, що ми додали дуже мало спеціалів. Куркуми, цього всього жовтого, красного. Я просто знаю по фотографіям у східних країнах, він прям такий темно-коричневий, тому що ж вони росіють. І за підбору ваших спецій. Все залежить від ваших спецій. Я вже хочу скуштувати. І я знаю, я вже зрозуміла, тому що у нас на столі лежить лаваш, це означає, що у нас буде якась оригінальна подача сьогодні. Прям супер оригінальної подачі. Ми не будемо видумувати з тебе ніякого велосипеда. Скільки м'яса, мові, ну, виглядає дуже красиво. Не знаю, чи передасться ця вся картинка. Далі ми візьмемо бутло тільки з тобою. Це зараз буде негарно говорити, але дивіться і заздріть нам. А якщо не хочете нам заздрити, то обов'язково подивіться нашу програму і приготуйте вдома, або поїдьте з друзями на природу. Приготуйте не просто шашлики, а приготуйте щось цікаве. Угу. Так, ми викладаємо лаваш. Лаваш. Візьми нашу тарілку. Тримай тарілку. Угу. Моя порція, як для маленької дівчинки. Ох, який шмат м'яса. Ну от реально, можна не готувати навіть шашлики. Тут такі шматки м'яса. Все, що нам потрібно для цього плову, мені це трішки лавашу, вистачить. Зелень, чесник, все. І все готово, можна смакувати.
Друзі, вам бажаємо гарного дня, ще раз зі святами і приємного смаку нам з Максом. А з вами була гастрошоу «Гурманія». І ми нагадуємо, що після себе ми прибираємо. Давайте будемо поважати себе і нашу чудову природу. Ну все, ми пішли. І багаття не забуваємо тушити. І багаття, так. Все, ми пішли їсти. Бувайте!